У Полтавській області дві бабусі організували наркобізнес. У результаті проведених оперативних заходів припинена протиправна діяльність двох жінок, які торгували наркотиками у місті Лубни. За попередню версію слідства, 73-річна пенсіонерка налагодила тіньовий бізнес серед потенційних покупців із числа наркозалежних осіб. Крім цього, поліція встановила, що жінка мала спільницю 1949 року народження, котра активно допомагала збувати наркотики. Поліціянти провели обшуки та вилучили підготовлені на продаж пакетики із наркотичними речовинами та пігулками, грошові кошти, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази їх протиправної діяльності. Вилучене направлено на експертне дослідження. За період своєї злочинної діяльності 73-річна жінка відкрила рахунок в одному із банків, сума на якому сягала майже 660 тисяч гривень. Ці кошти були отримані в результаті збуту наркотичних та психотропних речовин. Зібрані матеріали досудового розслідування направлені до суду. Санкції статей передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.